Ловив крокодилів, спілкувався із наркобаронами, брав участь у поліцейському рейді та наважувався на небезпечні обряди. В Одесі ведучий тревел-шоу «Світ на виворіт» Дмитро Комаров розповів про новий сезон, в якому пообіцяв показати Бразилію такою, якою її ще не бачили. Вот эти три точки. Это окурком по-живому пропаливалось в Амазонке, в племени. Дальше в эти ожоги, раны, с них ногтем сдиралась кожа до мяса так. Вот, вводился яд со спинки лягушки. Вот, это один из самых сильных ядов в Амазонке. И дальше у меня было какое-то предсмертное состояние. Я крутился, ворочался, стонал, извините, наизнанку выворачивался. В прямом смысле, а не в переносном. И считается, что это лекарство, которое само находит проблемные места в организме и меняет человека, меняет его жизнь. Таких ритуалов было много. Також Дмитро Комаров запросив до України Луселію Сантуш, головну зірку телесеріалу «Рабині Ізаура». Акторка вперше приїхала до Східної Європи, щоб познайомитись із фанатами. Ви такі щирі та відкриті, це вражає. Також згадуватиму красу природи, дивовижні парки, термальні басейни в Ужгороді, а ще архітектуру. Дуже сподобався Чернівецький університет. Ну і, звичайно, згадуватиму кухню.